Більше не кандидати. ЦВК скасувала реєстрацію екс-голови адміністрації президента часів Януковича Андрія Клюєва та скандального блогера Анатолія Шарія. Таке рішення комісія ухвалила одноголосно в ніч проти середи. Підставою стало надання Службою безпеки України доказів того, що Клюєв та Шарій не жили на території України останні 5 років. Відтак не мають права обиратися. Згідно з інформацією, отриманою від Служби безпеки України, Клюєв виїхав за межі України в 2014 році. З того часу на території України не перебував, офіційно пункти пропуску державного кордону України не перетинав. Ми вважаємо, що відповідь Служби безпеки України є достатньою. Процитую вам ще раз. За результатами повідомляємо, що громадянин Шарій виїхав за межі України 24 січня 2012 року через пункт пропуску Зернове, Сумська область, потягом Ковель-Москва та після цього на територію України не в'їжджав. Дякую дуже. Нагадаю, Андрія Клюєва та Анатолія Шарія Центрвиборчком зареєстрував кандидатами в депутати 2 дні тому. Можливість участі в виборах одіозних проросійських кандидатів викликала суспільний резонанс. Кілька сотень людей вийшли на акцію протесту на Майдан Незалежності. Голова Верховної Ради звернувся до Нацполіції, СБУ та Держприкордонслужби, аби ті надали ЦВК докази, що Клюєв та Шарій більше 5 років не проживали в Україні, тож не можуть обиратися до парламенту.